Дзień dobry wszystkim! Jak Ви думаєте, що спільного між віслюком, левом і рибою? Ну, звичайно, крім того, що вони всі належать до зоосвіту. Зараз дізнаємось. А об'єднує їх саме те, що з їх допомогою люди люблять характеризувати один одного. Яцку, ти швіньо! То була моя канапка! Це такий варіант зайливих. А якщо ми хочемо звернутися з ніжністю, то нам краще використати Міша, ведмедика. Мішачку, зруб мій хербати, прошу. Цікавим є те, що назви тварин, так само як в українській мові, часто характеризують людей. Наприклад, для чого Павел не поїхав з нами? Бо я упартий як ошол. Ще одна характеристика, пов'язана із словом вільк, тобто вовк, дуже звична для українського вуха. Даю гарантію, ви вже догадалися. Якщо хтось голодний і не їв цілий день, то який він є? Шари, як вільк, шибкі, як вільк, голодний, як вільк. Очевидно, голодний, як вільк. А от мені цікаво, з чим асоціюється у вас п'єс, тобто собака? Вірний, як п'єс. Правильно. І це єдина, на жаль, позитивна характеристика. Якщо щось псується, то ми кажемо «шедл на пси». Наприклад, та реставрація зайшла на пси, він цей там не пуйде, бо вчора й там з'ядла мухи в зупі. Вчора була у ресторані і він зовсім зіпсувався, бо я з'їла там муху в супі. А коли ми хочемо сказати, що погода дійсно гедотна, тоді говоримо «брррр, алілеє, погода як под псем». Все ще нічого нового, але зараз ми вас точно здивуємо. Як ви думаєте, як ми кажемо на людину, яка ніколи не хворіє? Здрув як бик, здрув як конь, овшем, а є ще здрув як риба. Риба, спитаєте ви? Чесно кажучи, ми й самі не знаємо. І не тому, що убраний як пан, а глупий як баран. І на десерт. Чи знаєте ви, як в польській мові називається цей електронний значок? Цей, що у нас собачка або равлик. Малпка. Заховайте спокій і кохайте звіжента. Поздравим сердечно. Па-па.